Укрпошта отримала право на використання пістолетів. Тобто і на них розповсюдилася оце, ви знаєте, священна корова. Тепер вони стали священною коровою. Питання, а чому Укрпошта, а не ваше продовження, а не хто? Не Нова Пошта, ні DHL, там, не знаю, не Glovo, там. Ну, то щось доставляє. А чого їм не можна? Це втручання в конкуренцію на ринку. Одні зі зброєю, інші без. Більше того, тепер що, виходить, банки і інкасатори мусять наймати на роботу представників Укрпошти, щоб вони сприйняли. Я не розумію. Ну, в чому логіка? Не змогли вирішити це питання. Тобто, Асоціація банків України всі часи свого існування б'ється за те, щоб власну інкасацію і охорону банків проводити власними охоронними структурами. Але ми знаємо, що це неможливо, що це відбувається тільки за допомогою хлопців з МВС. І тут Укрпошта. Може, ще одна така, знаєте, шпаринка, і ми тепер всі зможемо стати. Раніше для травматичної зброї були потрібні якісь ксіви помічників депутатів або працівників якихось там видань штучних. Тепер що, будемо працівниками? Тим Укрпочту. Укрпочта – наше все. Віталій, що скажете? Але я скажу... Так, каже Віталій. Я скажу, це міг би починатися так анекдот. Зайшли в бар «Броварський авторитет», поштальйон Укрпошти і поліцейський. І всім не поспілкувалися. Але оскільки всі озброєні, в них вийшов джентльменський діалог. Єдиний, хто би сидів тихесенько і мовчки, знаєте, це ягнятки, люди без зброєння, які вже спостерігають за цим цирком. У одного не зареєстрована зброя, у іншого табельна. І тут поштальйони вже зі зброєю. Ну, просто катастрофа. Що з цим робити? Але з іншого боку, знаєш, якось жарта. Може, ми почнемо з Укрпочти і далі продовжимо до всіх решти. Ну, якщо хоч до когось прийшло нормальне законодавство, то може воно дійде до решти. Ну, це в принципі, ну, якби це непогано. З'являється маленька конкуренція, це вже плюс. Друге, ми зможемо згадувати статтю 24 Конституції України, де всі мають рівні права і можливості, так? І, наприклад, хтось з Нової Пошти звернеться до Української асоціації власників зброї і скаже: "Давайте якби забезпечимо рівність умов, Міст Експрес під'єднається, DHL, Уклон, доставка Ноус, доставка Сільпо". І в підсумку неозброєними лишаться тільки працівники прокуратури. Ті, в яких немає нагородних стволів. Яких немає. Так, і ну, тут, знаєте, той випадок, коли нам не треба 900, 2 по 200 і 500. І нам закон уже про зброю, може, і не треба. Там в кожного своє посвідчення, там в кожного свої правила, в кожного там... Ну, відразу в Україні... Свої центри тренувальні. Кожен другий українець відкрив компанію з Delivery, коротше, доставляє щось куди, щоб мати зброю. Ну так, з свого другого поверха на третій договір підписали доставки. Ні, приходять з пістолетом, з обшуком, в те пістолет, і такий раз. То носили заяву, що я йшов здавати його в поліцію. Ну, це авторитет показує. Дивися, я з першого на поверх ношу, мені так треба. Так. Ой, ну насправді це дійсно було б так смішно, якби не було так сумно. Я просто хочу сказати, щоб наші глядачі розуміли. Насправді Конституція і так дозволяє нам, скажімо, захищати себе. Ми просто просимо не право на захист, ми просимо врегулювати це правилами. Нам потрібно, щоб був закон, щоб ми знали, що нам не обов'язково було влаштовуватись там на Укрпошту працювати. Насправді ніхто вже цього не чекає. І якщо ви... знаєте, то люди, дивлячись на цей цирк з Укрпоштою, просто ще більше куплять на чорному ринку пістолетів, яких просто хоч греблю гати. А народні депутати будуть розповідати нам з вами, що ми не готові і що не на часі. От Укрпошта, знаєте, такий характерний. Ну, і це той момент, коли ці аргументи, що там він буде пенсію доставляти чи ще щось. Ну окей, там є вулиця в селі, 10 людей з пенсією по 3 тисячі гривень. От він там
сідає на велосипед, кобуру, пістолет, якийсь йому там видадуть ПМ, їде доставляти 30 тисяч гривень. І ну, яка різниця, якщо в Києві працівник, там, я не знаю, уклон чи розетки буде робити доставку айфона за 50 тисяч гривень. Ну, тобто, який ризик же ж однаковий, розумієте? Тому, ну, вже один аргумент, Укрпошта нам дозволила, якби... Так що давайте подякуємо Укрпошті, що вони... Але ви плутаєте, Укрпошта – це державне підприємство, а всі ті, кого ми перераховували, це приватні все-таки підприємства. А всі, в нас є стаття 13 Конституції, всі права власності є рівними. Будемо до цього апелювати. Я ці просто... суб'єкти господарювання рівні перед законом, тому ці дали прецедент, а тепер по цій колії всі потяги вистроїли з рядочок і поїхали разом. Можна я, користуючись нагодою, звернусь до керівництва Української асоціації українських банків? Друзі, вийдіть, будь ласка, на нас, ми допоможемо вам вирішити питання. Але дайте, будь ласка, обіцянку, що ви точно нас влаштуєте до себе на роботу, яким ми знаємо, фахівцями, бо в Укрпошту ми точно не потягнемо. Далі буде.